Вітаю, з вами «Вартові столиці» та Максим Прокопенко. Сьогодні ми отримали такі звернення. Замість свіжого повітря сморід, як з туалету. Вже 1,5 роки мешканці багатоповерхівок на вулиці Голосіївській змушені вдихати жахливий запах, який, на їхню думку, йде від недобудованого колектора. До нас звернулася одна з мешканок району з проханням з'ясувати, коли зупиниться це жахіття, і люди зможуть дихати довгоочікуваним чистим повітрям. Ситуацію взялась виправити Севіль Саньман. Смердить щовечора. Чувствуєш, як будто ти живеш в общественному туалеті. Невдоволення без меж. Вроді як Голосіївський район, стидоба. Обурені батьки. Я просто не розумію, чому дитина має цим всім дихати, і він має рости в цих всіх умовах. Чому жителі Голосіївської вулиці живуть у жахливому смороді? Дивіться у «Вартових столиці». 1,5 року жителі багатоповерхівки на вулиці Голосіївській, 16, потерпають від жахливого смороду. Коли окна відкриті, просто невозможно. В квартирі живеш вечором, часов з 7 починається, вже чувствуєш, як будто ти живеш в общественному туалеті. Володимир розповідає, провітрювати помешкання можна хіба що вночі. Я закриваю окна, потім ночі вже пізно, часа в 2 ночі відкрою, вроді вже запах не такий. А так взагалі, сидиш, смотриш телевізор на дивані, перше час просто не думав, думаю, що це мочою, якийсь воняє і прочее. Починаю тут в хаті все обнюхивати, думаю, що ж таке, здесь собак, ні кошек нету. А потім виходиш на балкон, ага, от відсюди все і тягне. Анна живе на останньому поверсі цього ж будинку. Скаржиться, нестерпний запах набрид всій сім'ї. Ми не можемо ні дихати, ні спати, ні їсти, тому що це каналізація, це дуже бридкий запах, сморід. І, тобто мешкати в цьому будинку стає неможливо. Чим далі, тим гірше. Бідкається і сусідка Анни. Неможливо ні провітрити квартиру, ні нормально висушити випрані речі і з малою дитиною вийти на балкон. Той одяг, який випраний, свіжий, сохне на балконі, він набирається цього негарного запаху і не дуже приємно його потім носити. Анна Загребельна в багатоповерхівці на Голосіївській, 16, живе понад 20 років. Саме вона і звернулася до нас по допомогу. Разом з нею прийшли до колектора. Тут ми бачимо табличку, на якій написано, що йде будівництво південно-західного каналізаційного колектора, але, як ми вже бачили, через те, що там всередині сміття і дуже високі рослини, ніякого будівництва не відбувається. І що ближче ми підходимо до входу в цей так званий колектор, то більш нестерпним стає цей сморід. Південно-західний колектор мали будувати на проспекті Голосіївський, неподалік одноіменної станції метро. Як ідеш від метро Голосіївського, якщо ввечері вертаєшся з роботи, і поки проходиш цю відстань від метро і додому, дихати вже нема чим, приходиш додому і треба закривати вікна, бо ти не можеш їх відкрити, тому що те, що ви зараз відчуваєте, ввечері це десь інтенсивніше разів в 3-5. Жінка розповідає, сморід почав з'являтися після того, як побудували нову багатоповерхівку. Через те, що всі будинки нові, але стара система каналізації, труб, нічого не мінялось, нічого не ремонтувалось. Скоріше за все, після 8-ї вечора люди починають приймати ванну, просто перевантаження йде, і дихати абсолютно неможливо, і цей запах, він жахливий, і ми поки що не знаємо, що з цим робити. Змушені дихати смердючим повітрям і жителі Голосіївського проспекту. Ввечері Юлія обов'язково зачиняє всі вікна і вмикає кондиціонер. Особисто мені не дуже приємно спати під кондиціонером, я не можу. Ми звикли спати з відчиненими вікнами. Це було взагалі не перенести можна. Таке враження, що ми десь знаходимося в селі, і, вибачте, тут у нас вигрібна яма десь поруч. Хоча, вроді як, Голосіївський район, стидоба. Тож мешканці будинку на проспекті Голосіївському та на вулиці Голосіївській очікують на роз'яснення ситуації і допомогу. Я просто не розумію, чому дитина має цим всім дихати, і він має рости в цих всіх умовах. Дуже сильний запах. Просто неможливо проходити мимо. Я не знаю, как с этим бороться, что делать, куда идти, кому обращаться. Может быть, вы посоветуете? Місцеві говорять, неодноразово скаржились комунальникам, але реакції не було жодної. Чергову спробу зробила Анна. Я написала на початку вересня і написали, що дата контролю – це орієнтовно 15 жовтня. Його 3-чи переадресовували на різні комунальні служби. Останній виконавець написано, що це Київводоканал, департамент, який займається саме каналізацією. Ми вже почали з'ясовувати, хто і як повинен вирішити проблему. Про це розповімо найближчим часом. Савіна Салманли, Вартові столиці. Нещодавно на Оболоні оновили сквер та очистили територію від мафів, але раптом у соцмережах ми натрапили на пост зради і обурення. Мовляв, міська влада показала гарну картинку, насправді проблему не вирішили і біля площі продовжують працювати торгові точки. Наша вартова Ірина Ніколенко відреагувала на звернення і поїхала перевірити. Подробиці дивіться вже за мить. Киянам набридли мафи. Я вообще вважаю, що время малих форм этих давно вже пройшло. Замість торгових точок оновлений сквер на Оболоні. Зараз, звичайно, красиво, особисто вечором з підсвіткою. На цьому роботи не завершуються. Тут будуть лави, тут будуть урни, тут буде зелена зона в тому ж стилі. Яка зона відпочинку з'явиться ще біля оновленого скверу, дивіться у Вартових столиці. У сквері на Оболонській площі 6, як завжди, гамірно, чисто та затишно. Красиво, дуже красиво, дуже-дуже красиво. Я перший раз це бачу, хоча живу рядом. Я в восторгі від цього, сиджу і не можу налюбуватися. Красота. Відкрили оновлений сквер у середині вересня. До цього площа була захаращена мафами, біля яких зазвичай було чимало сміття. Тимчасові споруди демонтували. З 90-х років вона була повністю заповнена мафами. Біда нашого міста. Мафи, які стоять і забруднюють наше місто, вони погано виглядають, місто не виглядає як сучасне, ми потрошки прибираємо мафи. Головна окраса скверу – новий світломузичний фонтан. В його репертуарі 20 пісень. Мало хто з місцевих пам'ятає про існування водограю тут. На цьому місці до 89-го року тут був фонтан. Ми його в дещо інших конфігураціях відновили. Тепер він став пішохідний. Раніше це була просто бетонна чаша, яка заповнювалася водою. Тепер тут з'явилася 41 форсунка, 41 насос, які піднімають струю води до висоти 3 метрів. Територія озеленена, висаджені дерева, кущі та квіти. Тепер на площі відпочивають чимало людей. Радіють, що є місце для затишного відпочинку, адже до оновлення територія була занедбаною. Було сміття. Можна сказати, зараз прибрано, люди можуть відпочивати, насолоджуватись життям. Стало набагато чистіше, охайніше. Ну, знаєте, як говориться, око радіє, можна сказати, і чудовий настрій, тому що чисто, тому що все для киян. Подбали у сквері і про дітлахів. Тут, в принципі, дуже красиво, дитинку тут удобно. І, в принципі, з дітьми тут замечательно, навіть на тих же самокатах кататися. Здесь и машины постоянно ездили. Я же говорю, здесь очень много стройки было. Было очень грязно, сюда с ребенком невозможно было прийти. Однак у соцмережах з'явилися нарікання на те, що міська влада показала гарну картинку, а насправді мафи залишились, а територію не довели до ладу. На первом фото ширма властей мэра на Оболонской площади, а на последних фото реальное положение дел в городе, сразу за углом этой же площади. Ми з'ясували у комунальників, що роботи по оновленню скверу ще тривають. Територію біля скверу продовжують очищувати від мафів. Вони суцільний такий безлад створювали. Вони були, багато кому не подобалось, але людям, в когось вони були з дозволу, в когось без дозволу, в когось з дозволом ті пішли на зустріч, вони просто перенесли свої, а де більшого їх демонтували. Від мафів очищають не лише Оболонь, а й весь Київ. Ще декілька років тому було більше 20 тисяч мафів. Зараз залишилось менше 6, і потрохи ми прибираємо мафи. І я кажу завжди, місто Київ повинно бути містом парків і скверів, а не мафів. Наше завдання крок за кроком звільняти забруднені місця від мафів, робити такого ж самого плану сквери. Знесення мафів та створення зони відпочинку підтримують і кияни. Я взагалі вважаю, що время малих форм цих давно вже пройшло. Зараз багато інших перспектив для відкриття торгових точок. І в жилих домах всі перші етажі, і багато строїться супермаркетів. Тому це, по-моєму, вже таке древние подходы. Малые формы только портят любой город, а Киев тем более. На території біля скверу також створить зелену зону та лавочки для відпочинку. Вона також благоустроюється, благоустрой проводиться в тій же стилістиці, що і цей сквер. Тобто тут будуть лави, тут будуть урни, тут буде зелена зона в тому ж стилі. Тут робиться комфортабельне таке місце для того, щоб людина, яка з зупинок прийшла, могла відпочити, перепочити. Також планують зробити технічний тротуар, який буде захищати зелену зону. Від проїжджої частини робиться невеличкий такий тротуарчик, заасфальтована доріжка, вона десь до метру шириною. В принципі, вона робиться для того, щоб коли або йде прибирання снігу, або якісь роботи дорожні, то щоб не пошкоджувати зелену зону, туди ніякі відходи не потрапляли на зелену зону. І можливість обслуговувати і заїзд, наприклад, на зелену зону, якщо потрібно, якоюсь газонокосаркою чи чим. І дороги також. Роботи обіцяють завершити упродовж місяця. Тим часом сквер став уже улюбленим місцем відпочинку для дітей та дорослих. Зараз, звичайно, красиво, особисто вечором, з підсвіткою, різні кольори. Чудово, мені подобається. Я приємно вражена, що зробили фонтани, тобто можна і з дітками прийти, і для дітей розвага, ну і так батькам посидіти. Тобто, ну і водичка під шум води, а як ми знаємо, то вода заспокоює, тобто можна прийти і привести свої мислі, думки до ладу. Тож місцеві жителі радіють. Тепер у районі з'явилося ще одне комфортне місце для відпочинку з дітьми. Ірина Ніколенко і «Вартові столиці». Друзі, пишіть нам на пошту або до аккаунту в мережі Facebook. Ми реально допомагаємо. Люди бідкаються, місто працює. Це були «Вартові столиці».